Понад рік у Сумах функціонує перший гуманітарний штаб. Наразі організатори зосередили свою діяльність на допомозі ВПО та тим містянам, які опинились у складній фінансовій ситуації. Щодня волонтери шукають та сортують одяг, посуд та дитячі іграшки. Про першочергові потреби штабу розкажемо в нашому сюжеті. З березня 2022 року пані Алла волонтерить у першому сумському гуманітарному штабі. До початку повномасштабного вторгнення жінка працювала на одному із хімічних підприємств міста. Тепер поєднує цю роботу з волонтерством, допомагає забезпечувати одягом та речима першої необхідності тих, хто вимушено покинув свої домівки через вторгнення Російської Федерації. Жінка каже, що найчастіше люди шукають речі для дітей. Ігрушки. Іграшки теж завжди. Ми навіть намагаємося. Намагаємося самі пропонувати, коли люди соромляться брати щось. Візьміть дітям подарунок. Ну і обов'язково подушки, покривала, постільна білизна, посуд. Війна спричинила фінансові труднощі і у родині пані Ірини, а завдяки гуманітарній ініціативі вона може отримати речі для своєї дитини безкоштовно. Кожна мама, яка не зможе купити дитячі речі, може сюди прийти, вибрати те, що їй необхідне, ну, на даний момент для своєї дитини. Ну, це, якщо зазвичай, це курточки, штани, комбінезони, обув. Місцеві мешканці часто навідуються до штабу і приносять речі першої необхідності, кажуть працівники. Наразі у штабі збирають весняний одяг для жінок та чоловіків. У дефіциті черевики, чоботи, кросівки та взуття без підборів. Також просимо приносити постільну білизну, покривала, подушки, простині, півковдри, все, що стосується цієї категорії. Я дуже хотіла б попросити тих, хто приносить нам речі, щоб вони дуже ретельно передивлялися їх перед тим, як нам їх приносити. Тому що інколи бувають такі дефекти, які вже нікуди не годяться. По речі звертаються не тільки ті, хто перебувають у Сумах, але й приїжджають жителі сусідніх громад. На початку було дуже багато видів діяльності, і одним з цих видів діяльності це була допомога людям речами, одежею та іншими речами, котрі можна було надати військовим, тим людям, котрі постраждали від обстрілів. Ну і найбільше це внутрішньопереміщені особи, які у нас приїжджали з інших областей або з інших населених пунктів. Наразі центр допомоги працює з понеділка по п'ятницю з 11 до 13 години. Втім, організатори обіцяють, коли потеплішає, пункт видачі працюватиме довше. Ірина Прокопишин, Юрій Іщенко. Новини «Правда тут».